Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит. Почнемо з Курщини. Вже й українські ЗМІ, як я бачив, там побували. Зеленський сьогодні підняв питання створення військових комендатур у цьому регіоні. Воєнкори писали про бої в районі Лігова, що тривають за 10-18 кілометрів від міста. Спершу хочу дізнатися ваші оцінки ситуації на цьому напрямку. Ну, я думаю, що тут ініціатива за нами, і ми продовжуємо просування вглиб території Російської Федерації. Так, темпи зараз, на жаль, не такі, як в перші дні. Чому? Тому що обидві сторони підтягують туди резерви, і бої стають більш жорстокими, ніж це було на початку. От. Ну, тим не менше, особливо я звернув увагу на те, що ми східний фланг вздовж річки Псьол, ми просуваємося на обох берегах цієї річки. Це говорить, що сам плацдарм наш стає набагато ширше, ніж він був на самому початку. Так що, в принципі, там ми маємо успіх і намагаємося його максимально продовжити, його розвиток. Направду, от якраз відкрив зараз допис одного з російських зетвоєнкорів, старенький, ще минулого тижня. Вони якраз писали, от сьогодні Сирський повідомив про те, що Суджа зачищена від російського ворога. Зетвоєнкор пише, що дивіться, не треба казати про те, що наступ ЗСУ на Курщині успішний, бо вони не здатні закріпитися навіть в Суджі. Ми закріпилися в Суджі і відкинули лінію фронту далі. Наскільки ця подія є переломним таким моментом в цій операції, з того, що можна зараз говорити? Це не, я би не сказав, що це переломний момент. Давайте так скажемо, це доволі весомий момент. Чому? Тому що це Суджа на сьогоднішній день, це районний центр, по-перше. І по-друге, це найкрупніше місце, яке ми на сьогоднішній день контролюємо на території Російської Федерації. Тому для нас було дуже важливо. І бачите, скільки майже сьогодні тільки доповідь була Сирського про те, що Суджа повністю під контроль, що зачистка території міста Суджа закінчена, і вона повністю контролюється Збройними силами України. А так вони чинили опір, ми їх там вишукували по підвалах, виловлювали, вибивали десь. От. Так що для нас це знакова подія, я її характеризував. Але переломною ні. Переломною буде, якщо ми, допустимо, переріжемо трасу біля Рильська. Так. Якщо ми вийдемо до міста Курчатов, так, це буде суттєва перевага наша. І це, чим більше ми будемо опановувати міст і населених пунктів, тим вагоміше буде становитися взагалі в політичному сенсі ця операція. Навіть не стільки в військовому, скільки в політичному. Ну от якраз про політичний сенс, особливо з точки зору Росії, трошечки пізніше поговоримо. Хочу зараз про ще одну статтю, цікава була, писало видання, зараз не знайду, на жаль, джерела, але казали, що, от зокрема, посилаючись на Британію, що операції Збройних сил України на Курщині проходять успішніше, ніж контрнаступ на Запоріжжі минулого літа. І це, власне, дійсно можна відстежувати по реакції як лідерів думок на Росії, так і звичайних росіян, особливо в Курській області. Причина – несподіванка, ну, по аналогії з Харківською операцією, чи яка, на вашу думку? Ні, тут причина в різниці організації ведення бойових дій. Тут зовсім інша тактика. Цю операцію можна порівнювати з Харківською операцією. У нас сьогодні основний, по-перше, тут набагато менша щільність військ. По-друге, немає таких глибоко ешелонованих укріплень, як були на так званій лінії Суровікіна. І ми застосовуємо тут не лобові атаки, а ми застосовуємо тут маневрені бойові дії. Наші передові групи штурмові, вони навіть не вступають в бойове зіткнення з ворогом. Вони його виявляють, передають координати розташування і приблизний склад, і продовжують рух далі. Коли потрібно, тоді вони вже його обходять або оточують ці опорники, допустимо, блокпости, і починають вже тоді вогневий вплив з вимогою
з вимогою здатися у полон. От таке, якщо ні, то тоді просто йде знищення ворога. От такий приблизно, немає суцільного фронту, немає суцільної. А далі, до речі, от після двох рубежів лінія оборони, яку вони там будували, до речі, за 15 мільярдів рублів, вони будували її 2 роки. Ну, по-перше, вона сама була дирява, і навіть більшості мінні поля були тільки для прикриваючі на основних напрямках, а не сплошні, як на лінії Суровікіна. А далі ж укріплень немає. Були окремі, далі очагова була оборона. Були окремі опорні пункти, взводні, ротні, які, як я вже сказав, наші війська їх обходили і намагалися оточити, і потім тільки вимагали або знищення, або вони здавалися у полон. До речі, вони зараз в терміновому порядку на тих частинах кордону, де вони контролюють ще кордон українсько-російський, в Брянській, в Білгородській області, в Курській, вони почали будувати лінії оборони. Але перша лінія йде 45 кілометрів від кордону. Друга лінія йде 75 кілометрів від кордону. Тобто так, щоб з резервом, да, таким було. Буферна зона, так, самі щоб, створюють щоб була, цю зону. Щоб була смуга забезпечення, mm-hmm. я так розумію, щоб була смуга забезпечення, де вони могли би наносити вогневе ураження, ага. допустимо, нашим військам, якщо вони будуть заходити на інших ділянках кордону. Тобто просто... Ну, це тільки, ми ж розуміємо, mm-hmm. темпи, на жаль, вони рити вони вміють, тут нічого не скажеш, но це тільки початок. Ну, вочевидь. Якраз от хочу доповнити попереднє питання. Авторство статті знайшов, це BBC писало про це. Хочу ще один момент запитати у вас. Міністр оборони Литви вчора повідомляв, що Путін перекидає зараз свої війська з Калінінградської до Курської області. Чесно, я коли побачив цю новину, то одразу виникло питання. От як бійцям, які роками відважно захищали Калінінград, зараз буде опинитися на реальному полі бою? І ще ж і відстань понад 1300 кілометрів. Чому взагалі звідти? А там не тільки звідти. Ви, до речі, дуже цікаву тему. Там ситуація складається таким чином, що війська нема у Путіна. Ось в чому величезна проблема. Наскільки відомо, на сьогоднішній день, от з відкритих джерел, вони на основному фронті за рахунок групи військ Дніпро і Захід, Російська Федерація нашкрібла, наскільки я розумію, там 15 батальйонів-дивізіонів, 4 арт-дивізіони, один танковий батальйон, 2 десантних батальйони, а решта піхотні батальйони. І оце все вони перекинули в терміновому порядку для відбиття чи зупинки просування наших військ вглиб Курської області. Причому ці батальйони укомплектовані десь приблизно 50 на 50. 50 з бойовим досвідом, 50 без бойового досвіду. Це, скоріш за все, люди, яких прислали військкомати от по мобілізації, те, що вони нам набирають щомісячно. А зараз, коли стало питання формування більшого угруповання по чисельності, то пішли строковики з Калининграда, везуть строковиків, з Мурманська везуть строковиків, з інших областей везуть строковиків. У Путіна нема сьогодні війська професійного, контрактного, яке б могло створити оце угруповання для вступу в бойові дії. А це, до речі, може казати про те, що Путін не збирається сьогодні звільняти Курську область. Тому що з таким військом вони будуть нести шалені втрати і навряд чи вони зможуть добитися без штурмовиків навчених, без рот «Шторм-Зет», яких теж не вистачає сьогодні, бо звільняти територію вони навряд чи зможуть. Плюс потрібна авіація, потрібна артилерія, техніки теж не вистачає, і тому Путін звертається до Лукашенка, і вимагає від нього віддати техніку, яка залишилась. А у Лукашенка склади пусті, тому що в 22-23 році Путін вибрав все, що міг там вибрати зі зберігання. І сьогодні Лукашенка вже віддає розпорядження з бойових частин віддати штатну техніку, готувати для передачі
Російській Федерації. Ось що він збирає. Так що тут те, що міністр оборони Латвії, Литви сказав, що вони демілітаризують Калінінградську область. Ну, для них це дуже добре. Добре, зменшення кількості війська російського там для них позитивний сигнал. От. Але взагалом у Путіна ситуація дуже-дуже складна. Війська нема. От якраз бачу повідомлення від партизанів з руху АТЕШ про те, що курсантів у Росії відправили на війну, поки 810-та бригада намагається вижити на Курщині. Зараз курсантів відправили на Херсонщину, як кажуть, отримувати бойовий досвід. Мені цікаво так. Тут тільки насправді одне. Як командири цих курсантів будуть потім пояснювати їхнім мамам, казатимуть... Чому їхні діти з практики не повернулися? Дивіться, в чому наша... Ну, у них стандартна відповідь. Вони ж боролися з нацизмом і з натівцями. Mm-hmm. Справа в тому, що Путін ще хоче... У них ми з вами розмірковуємо як логічно, як люди зі здоровим глуздом. І тому ми, як вони будуть пояснювати, як вони будуть віддавати накази. А там, от, допустимо, сьогодні повідомляє рух, у них є такий патріотичний, там називається «Іді лісом». Там, де вони допомагають російським воякам, які самовільно залишили частини, уникнути покарання за дезертирство, щоб не приймати участь у війні. Так от, вони там спілкуються з матерями, так кажуть, що ситуація такова. Там є 150 строковиків, які відійшли з основними силами російських військ в Курській області, от їх зараз змушують підписати контракт, щоб повернути в окопи. І от ви кажете, як командири поїхали? Командири пояснюють таким чином. Вони кажуть, підписуєш контракт, будеш отримувати 4-4,5 тисячі рублів на день, але повертаєшся одразу в окопи. І автомат в руки, і вперед, в бій. Якщо не підписуєш контракт, йдеш в суд, отримуєш строк за невиконання наказу, і вже в вигляді зека йдеш в роту «Шторм-Зет» і безкоштовно теж опиняєшся в окопі. Або тебе там приб'ють в цій роті, якщо ти будеш відказником. От вам і все пояснення. От і все. І дивіться, там матері цих строковиків вже петицію Путіну на сайті відкрили, підписи збирають. Кажуть, що ж таке, ви ж обіцяли строковиків не кидати на війну. Чому досі не ведуться перемовини про обмін тих строковиків, які вже здалися в полон Збройним силам України? І там ніхто в Кремлі навіть не збирається їм нічого пояснювати. Ну, то, власне, люди для них це, в принципі, не цінність. Хочу зараз повідомити глядачів, зокрема, жителів Києва. КМВА пише про те, що є загроза застосування балістичного озброєння. От щойно пролунала повітряна тривога, тому не нехтуйте, прямуйте до укриття, будь ласка. Тому що знаємо, що росіяни – це на що вони здатні, власне. Повертаючись до нашої розмови, вже тиждень пройшов, і вважаєте, що ситуація у Путіна виглядає так, що вони дійсно вирішили щось говорити на тему Курської області, ну, збирати там наради з силовиками, він там говорить, з Генштабом, там, ФСБ тощо, з ворожками там якимось, не знаю. Але, що я помітив, на цих нарадах підіймається питання більше гуманітарного характеру. Ну, тобто, скільки евакуйовано, скільки ще треба евакуювати. А військового характеру, ну, Путін тільки відслуховує те, що все по плану, все звільнили, все зачистили, все добре. І все. Ну, тобто, іншого не чутно. Чому такий підхід? Чому саме військова складова, на відміну від, наприклад, коли він говорить про фронт в Україні, ну, вона кардинально відрізняється? Справа в тому, що йому треба сховати цю війну. І саме війну сховати. Тому він і призначив контртерористичну операцію замість війни. І тому він взагалі не хоче не слухати, не чути про цю війну. Вони, до речі, навіть біженців з Курської області хочуть засунути в Запорізьку область, на окуповану тимчасову у нас територію, щоб вони не розповідали реальної картини того, що сталося там в Курській області.
Путін не виконує, фактично він викинув смітник на сьогоднішній день Конституцію Російської Федерації, яка зобов'язує президента Російської Федерації прийняти всіх заходів для відновлення суверенітету і територіальної цілісності країни. І тут, ну, як завжди, шляхів може бути безліч, але Путін не хоче її виконувати. Тому сьогодні війни в голові Путіна на території, точніше, війни в головах росіян не повинно бути. Тому вони її скривають максимально. Тому на нарадах тільки соціальні питання, тільки там допомога, евакуація і гуманітарна допомога. Як він перебив цього виконуючого обов'язки губернатора Курської області, сказав, що не треба тут розповідати, скільки міст під контролем, який розмір плацдарму, це генерали за вас будуть розповідати. А ви розкажіть про соціальну політику. Як ви там роздаєте, оскільки він нам визначив, по 10 тисяч рублів. Потім до 15 підняв. А, вже до 15. Вже там була сьогодні новина, що ймовірно, що 600, здається, чи мільйонів виділено, чи мільярдів вже точно не ходить. При тому, що сьогодні рубль сягнув більше 100 рублів за євро, знов таки біржа там почала сипатись, то 15 тисяч рублів – це, я думаю, величезна сума. Так, допомога від дідуся Путіна. Тут ще хочеться один момент зачепити. От враховуючи ситуацію зараз в Курській області, зараз читаю, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернев повідомив, що Україна близька до зняття обмежень і отримання інших видів далекобійної зброї від США. Ну, тобто, всі ці казки про червоні лінії, вони автоматично стираються. Ну, тому що. Ну, а не то, що стираються, просто ми черговий раз переконалися, от така бездіяльність Путіна і такий його страх перед тим, щоб визнати факт війни на території Російської Федерації, говорить про те, що у Путіна фактично немає червоних ліній на сьогоднішній день. Немає. І він розгублений, він не знає, що робити далі з цією ситуацією. Як її вирішувати, як її розрулювати, якщо так можна висловитися. Так що це говорить про його політичну слабкість на сьогоднішній день. Тому він і боїться от таких і розповсюдження. Згадайте, навіть перші відеозвернення громадян росіян, коли вони зверталися, там «Путін, помоги», відеозаписі. Так от вони навіть на цих відео не називали наші Збройні Сили Збройними Силами України. Вони казали, іноземні війська прийшли до нас на натівській техніці. Казали от навіть, що НАТО, афроамериканці, якісь поляки лунали від потім, цього. Да, потім там якийсь підрозділ російський сказав, що вони начебто знищили дві БМП, і в них в цих БМП вони ідентифікували по документах і особистих речах іноземних найманців, які не уточнили, з якої країни, які найманці. Якщо найманці, так це ж для вас доказ. Будь ласка, документуйте. Ми показуємо постійно докази присутності іноземних найманців. Ми показуємо докази, які задокументовані воєнних злочинів, які сьогодні скоює Російська Федерація на нашій території. Вони нічого аналогічного не роблять. Вони роблять кучу заяв, вони написали вже скарги у всі інстанції, які тільки можуть існувати чи існують на планеті Земля, судячи по заявам той же речниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Але жодного доказу ми поки що з вами не побачили. Так, це факт. Ну, Росії, вони, власне, і не потрібні. Стільки років вже триває війна, і їхній підхід очевидний. Пане Олеже, дуже вам дякую за те, що долучилися до ЕТЕРу. Олег Жданов, військовий експерт, був із нами на прямому зв'язку.